Врятована від живодерів і в безпеці. Безпритульна вагітна собака, в яку 31 березня стріляли невідомі чоловіки на авто. Людина роз'їжджає серед біла дня у вихідний день зі зброєю. Це, страшно. Це сталося на Броварі по вулиці Трипольського. Страшну картину побачили люди і викликали поліцію та зоозахисників. Бачили машину, з якої чоловік проводив постріли по даним тваринам. Одна собака тікала, а одна впала. Приїхала слідчо-оперативна група, і майже до вечора там спеціалісти продивлювалися, щоб знайти, можливо, якихось зачіпки, свідків. Наразі по даному факту проводиться перевірка щодо встановлення осіб, свідків даної події. Штраф за знущання над тваринами підвищено до 8500 гривень, а кримінальна відповідальність строком до 8 років. Представники міських зоозахисних організацій пускати цю справу на самоплив не збираються, аби цей злочин не зійшов з рук тим, хто його скоїв, як це часто буває, коли справа стосується тварин, а тим паче безпритульних. Це вже в лікарні, так? Це зашивали, так? Олеся показує кадри з коментарями від ветеринара, яка оперувала собаку. Выходное отверстие, где вышла пуля, полностью разорвала лапку. Локоть. Полностью локоть. І будемо вирішувати, вже начальник слідства буде, начальник керівник нашого відділу. Ми вирішимо, будемо вносити, однозначно треба вносити, це буде відповідний реєстр. Що робить міська влада, аби вирішити проблему безпритульних тварин, яка так сильно хвилює коростенців? Ставки були зроблені на стерилізацію. Прооперовані тварини не дадуть потомства та не будуть проявляти агресію під час гону. Щотижня в різних районах Коростеня відловлюють десятки собак. Ось ці, наприклад, були впіймані біля ЗБШ. За 3 останні місяці громадська організація «Хатіко» простерилізувала 240 собак. Тоді як у 2017-му за цілий рік у Коростені було простерилізовано всього 169. Скоро містяни повинні відчути ефект даних дій, які, як показує європейський досвід, є дієвим та гуманним, на відміну від того, що сталося по вулиці Трипольського. Буде заключення від цих 2 лікарів по тому, що це було вогнестрельне поранення, і ця довідка буде надана до поліції. Я могу добавить, что неоднократно сюда обращалась действительно с похожими проблемами. И вот на данный момент я действительно вижу, что наша полиция пытается помочь. В наше время слишком много стало обозленных людей, которые начинают издеваться над животными, а потом это все переходит в издевательство над людьми. Щодо пораненої собаки, то їй медики намагатимуться врятувати лапу, а волонтери готуються приймати в неї пологи. Цуценятам шукатимуть люблячі родини.